Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. 250 жителів села Івани Пусте Борщівського району сьогодні звернулися у сільську амбулаторію із симптомами отруєння. Більшість людей причину знають. Тернополяни взяли участь в акції під Верховною Радою України, щоб захистити права іноземних добровольців, які беруть участь в бойових діях на сході України. Зараз очікуємо представників з Верховної Ради, які висловлять свою позицію по даному законопроекту. Тоді будемо приймати відповідні рішення. 100 учнів Тернопільської школи номер 18 долучились до всеукраїнської акції «Я хочу миру». Я вважаю, що наша держава заслуговує на мир, що наше підростаюче покоління має бути щасливим. Надзвичайна комісія, яка розглядала випадок із отруєнням жителів села Івани Пусте Борщівського району, прийняла рішення призупинити кроплення полів хімікатами на території села, повідомила голова цієї комісії та голова райдержадміністрації Людмила Юськів. Зазначу, 250 жителів села Івани Пусте сьогодні звернулися у сільську амбулаторію із симптомами отруєння. З них 80 дітей, повідомив лікар сімейної медицини амбулаторії села Івани Пусте Володимир Буляк. За словами сільського голови Василя Гаврилюка, причиною отруєння є речовини, якими скропили поля місцеві аграрії. На місці події були наші кореспонденти. Це майдан біля амбулаторії села Івани Пусте. Люди зібралися там о 9 ранку. Дитині стало погано, її тошнить постійно. Відколи кроплять, перший раз кропили, то вона взагалі лежала 3 дні з діареєю, її нудило так само і я. Всі хворі, всі перехворіли. От внучка, дивіться, яка бліда, як його, не зимують поля. І тако. Якщо не так літає, зразу через 2 години чути запах. Каже, ізоляція, говорить, яка ізоляція, кромб, а то не ізоляція, а то пахти цим. І от мене батьки перестаріли дуже все за 80 років і зараз хворі, що мені нам робити. Симптоми отруєння у жителів Івани Пусте діагностував сімейний лікар амбулаторії Володимир Буляк. Біля 250, оцей список, бачите? Це, що ми, іще йдуть. Симптоми отруєння. Блювота, рвота, головна підвищення температури, де в кого пронос, отако, всі ознаки отруєння. Більшість людей причину знають, догадуються, що це після того, що кропили сонячник. Сільський голова Івани Пусте Василь Гаврилюк розповів, що аграрії повідомили про кроплення полів увечері напередодні викиду хімікатів. 17 числа до мене приїхали з Кернела з цієї фірми, які обробляють, які на полях посіяли соняшник, значить, що будуть обробляти соняшник. Це приїхав наш Кислевський з агрономом. Під вечір це десь була година 6-7 і вручили мені папір, що будуть кропити соняшник на протязі з 18 по 22 включно. Я запитав, чим, і дали мені бумагу, що будуть кропити ураган. Ну і там написано прийняти десь якісь міри, ну що я практично не міг цього щось на протязі ночі щось зробити. Живемо тут, дихати немає чим. От дивіться, от це поле, от тут кроплять, а тут зразу вже живуть люди. Розвертаються літаки прямо над будинками, над садами. Навіть не виключають тріла. Кроплять зразу, от як кропив, там так і розвернувся в селі, де над самою хатою розвертається літак. Соломія Струс, Ганна Василенко, Андрій Бодак, новини. Наші кореспонденти зв'язалися із агрономом підприємства «Агрополіс» Віктором Кислевським. Він ситуацію прокоментував так. Ми повідомили сільську раду 2 дні назад. Так само ми в Мельниці-Подільській, теж голові сільської ради, лишили повідомлення. Ми проводили обробку тільки перед вечором після 18 годин, коли температура і коли вітрини, коли нема вітру. І тільки в ранкові години десь там, ну зараз 7 годин, десь там до максимум до 11 годин. Тобто ці препарати не могли спричинити такі симптоми на вашу думку? Ніколи в світі.
Ми навіть, коли носимо от зараз деструктори, там, це живі бактерії, зовсім не нічого. Є категорія людей, які ну, тримають там теж по 50 гектарів, по 100 гектарів. Оце їхня робота, і от вони запускають ту версію, бо їм не вигідний такий конкурент, як ми. Також до села Івани Пусте виїхали фахівці Тернопільського лабораторного центру. Про це нам повідомив керівник цієї установи Степан Дністрян. Продовження цієї теми дивіться у новинах о 20:40, а також стежте за сторінкою у Фейсбук. На Тернопільщині зафіксували другий у цьому році випадок малярії. Про це повідомив сьогодні заступник директора обласного лабораторного центру Володимир Паничев. Занедужала громадянка Нігерії, студентка одного із тернопільських вузів. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. Аміна Дауда Іко разом з чоловіком приїхала на навчання до Тернополя 2 роки тому. Жінка чекає на дитину. Коли відчула, що їй погано, викликала швидку. Я не можу сказати, як і коли це сталося, бо ніхто не може знати, коли захворів. Я хворіла 2 тижні. Сподіваюся, скоро повернуся до навчання. Вагітну жінку доправили до пологового відділення другої міської лікарні. Те, що вона хвора на малярію, з'ясувалося під час обстеження. З п'ятниці на суботу вночі гінекологи запідозрили малярію у пацієнтки, яка звернулася до них за медичною допомогою. Ми скликали консиліум, в тому консиліумі брав участь і я, і консилярно на підставі клінічної симптоматики і лабораторних даних була виставлена малярія. Завідувач акушерського відділення другої міської лікарні Наталя Кузьмінчук розповідає, пацієнтка потрапила до них у важкому стані. Жителька Нігерії, вона поступила до нас 13 вересня в дуже важкому стані. В неї є перша вагітність, 33 тижні, вона поступила з інтоксикаційним синдромом, стан її різко погіршувався. Значить, кликали до неї сумішні спеціалісти, обласні спеціалісти, і жінка була переведена в палату інтенсивної терапії для спостереження. І виставлено їй діагноз малярія і малярійна кома. Була вона в нас дуже в крайньо важкому стані. Дякувати Богу, стан її покращився. Вона отримала неспецифічне лікування. На даний час себе почуває задовільно. Любов Гадомська, Юрій Багрій. Новини. Завтра Дауду Аміну Іко планують виписати з лікарні, каже завідувач акушерського відділення Наталя Кузьмінчук. З 10-ї години до 17-ї під стінами Верховної Ради України відбулася акція членів Національного корпусу спільно з ветеранами-іноземцями, які брали участь у бойових діях на сході України. Вони вимагали прийняти законопроект, який захищає права іноземних добровольців і спростити для них можливість отримати українське громадянство. Про це нам о 13-й годині повідомив учасник акції тернополянин Володимир Петришин, який зараз перебуває у Києві. У 14-му році сотні іноземців вирушили до України для того, щоб захищати нашу державу. Національний корпус зібрався зараз біля стін Верховної Ради, щоб підтримати законопроект номер 3433, поданий Андрієм Білецьким, народним депутатом, і Левом Петренком. Це дає законопроект номер 3433. Це мораторій на депортацію та екстрадицію іноземних добровольців, це міграційна амністія для добровольців, спрощена процедура надання добровольцям громадянства України. Ті люди, які кров'ю довели свою вірність Україні, повинні мати такий привілей, як отримання громадянства України, і щоб їх не могли депортовувати цю саму Росію ворожу. Так, у нас дуже багато якраз і людей, є загиблі у нас, на жаль, іноземці в полку Азов. І вони зараз, оці ці представники іноземців, вони зараз є тут присутні біля Верховної Ради, разом з нами стоять. Були такі прецеденти, що, наприклад, з Одеси поліція заблокувала наші автобуси, вони не змогли приїхати сюди, в Київ. Поранених внаслідок штовханини під Верховною Радою немає. Лише один з бійців полку спецпризначення травмував ногу, коли перелазив через металеву огорожу. Про це Суспільному розповіла заступник речника Нацполіції Києва Яна Неруш. За її словами, ситуація біля парламенту була спокійною та контрольованою. Зараз починаються вибухи.
Поліція є судочки, застосовують сезогінний газ. Від Верховної Ради стягуються внутрішні війська. Учасники акції намагались прорвати кордон поліцейських та наблизитися і потрапити в будівлю парламенту. В результаті цього виникла невеличка штовханина, і учасники мітингу також кинули петарду. Ніхто внаслідок цього не постраждав. За словами учасника акції, тернополянина Романа Нечводюка, акція дала такий результат. Спікер Верховної Ради Андрій Парубій погодився внести законопроект до наступної сесії, яка відбудеться 2 жовтня. Ми повідомимо, що вирішать депутати. Лікарі з різних країн світу та областей України приїхали сьогодні у Тернопіль на 17-й конгрес Світової федерації українських лікарських товариств. Захід організовують, щоб обмінюватись досвідом, триватиме він 2 дні. Сьогодні відбулось відкриття, а також засідання медиків. Вони обговорили перспективи і можливості реформи української медицини. Завтра в Тернопільському медичному університеті імені Горбачевського вони будуть проводити семінари і майстер-класи. В першу чергу зустрічаються люди одного фаху. Їм є про що поговорити. Ми вчимося у наших колег за кордону багатьох їхніх методик лікування, діагностики. Вони нам допомагають, тому що ми знаємо, що ми пройшли і, на жаль, ще проходимо досить складний шлях матеріального розвитку нашої медицини, як і нашої України. Я думаю, що цей конгрес послужить тим приводом, що ми ще раз разом обговоримо, в якому руслі нам іти. Світ уже пройшов деякі етапи розвитку медицини. Нам просто треба цей досвід навіть не просто скопіювати, а переосмислити, власне, до наших реалій. Як мені виглядає, що нам найбільше треба орієнтуватися на ті країни, які от були приблизно в такій ситуації, недавно виходили з них. Я думаю, що тут треба дуже запозичити досвід, практичні рекомендації, саме виходу з кризи медицини Польщі, Чехії, наших ближніх сусідів. Такі зустрічі надзвичайно важливі, через те, що вони дають лікарям змогу поспілкуватися, вирішити проблеми, намітити якісь цілі, які виникають у нас в охороні здоров'я, в лікуванні нашого народу, нашої нації. І через те у нас дуже багато завдань, які ми повинні спільно вирішувати і перейматися тим, що ми не повинні стояти на місці. Проблем медиків дуже багато. По-перше, це реформа в медицині, по якій ми рухаємося, по якій ми зробили перші кроки. Відбулося реформування первинної галузі охорони здоров'я і на часі питання реформування вторинної галузі охорони здоров'я. Ми цим надзвичайно переймаємося через те, що ми являємося лікарями вторинної ланки, де ми надаємо медичну допомогу жителям нашої країни в стаціонарних відділеннях. Зазначу, Світова федерація українських лікарських товариств. Це громадська організація українських лікарів, створена у 1977 році з ініціативи Українського лікарського товариства Північної Америки. Перших 2 конгреси цієї організації відбулись за кордоном. Спершу у Мюнхені, потім у Відні. Від 1990 року кожних 2 роки конгреси відбуваються у різних областях України. У Тернополі біля пам'ятника Івану Франку відбулася всеукраїнська акція «Я хочу миру». 100 учнів Тернопільської школи номер 18 долучились до неї. Вони писали побажання військовослужбовцям, які передадуть їх на схід України. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. За моєю спиною збираються учасники всеукраїнської акції «Я хочу миру». Це учні 18-ї школи. За 5 хвилин розпочнеться спільна молитва за мир. Дай нам сьогодні і прости нам провини наші. До акції «Я хочу миру» долучився учень 2 класу Тернопільської школи номер 18 Олександр Рудяк. Я прийшов сюди на свято українське, свято День миру, щоб по всій Україні планував радість, мир, спокій. Учениця 2 класу Емілія Пасічник, дочка військовослужбовця Олександра Пасічника, який воював на сході України, пише побажання бійцям. Я
вирішила прийти, тому що мій тато був на війні, і я хочу, щоб всі повернулись тати додому. Учениця 9 класу Софія Паперняк прикріплює на дерево миру побажання військовослужбовцям. Дитина написала щастя і здоров'я людям. Я думаю, що це правильно найголовніше, що потрібно. В принципі, здоров'я перше мало би бути. Найголовніше, що потрібно людині. Я попрошу учасників, які займають місця, створюючи цей флешмоб, проговорити усім разом три слова, які об'єднають сьогодні не лише Тернопіль до цієї акції, а й усі інші області України. Я хочу миру! Я вважаю, що наша держава заслуговує на мир, що наше підростаюче покоління має бути щасливим, щоб їхні очі завжди були щасливі, сяяли, щоб їхні батьки були щасливі. І вважаю, що саме мир дає нам це щастя, це світло у майбутнє. Сьогоднішня акція присвячена Міжнародному дню миру. Власне, він відзначається 21 вересня, але сьогодні, 20 вересня, у Тернополі відбувається ця акція. Сьогодні хештег «Я хочу миру» об'єднав представників усіх громадських організацій, владних структур в усіх областях України. Люди, які живуть під час миру, не розуміють цінності, а тим більше, коли у нас в країні відбувається війна, цінність миру набагато підвищується. І тому сьогодні під час нашої акції ми об'єднали учнів, об'єднали представників громадських організацій, державних структур. Наші учасники будуть створювати за цим силуетом, намальованим ось тут на площі, символічного голуба миру. Така миротворча діяльність допоможе учасникам акції зрозуміти для себе цінність миру і ще раз дозволить сказати, наскільки мир – це важливо для кожного. Богдан Боденчук, Оксана Галіяш, новини. Зазначу, у 2001 році Генеральна асамблея ООН ухвалила постанову, за якою з 2002 року святкування Міжнародного дня миру має відбуватися щороку 21 вересня. В Україні День миру відзначають з 2002 року, повідомила прес-секретар Тернопільської облдержадміністрації Ірина Кошіль. На цю пору у мене все. За кілька хвилин в ефірі «Тема дня» і моя колега Лариса Михальська вже є в сусідній студії. Про що ви будете говорити сьогодні? Вітаю, Соломія. Сьогодні у нас особливо важлива тема перед жовтнем. Кому в жовтні призначить субсидії, а хто, можливо, їх втратить? Про це детальніше одразу після прогнозу погоди. Дочекайтеся. А я розповім більше новин о 20:40. Не пропустіть.